Колючий дріт як захист від побратимів. Суміжна федерація на кордоні з Луганською областю зводить дротові захисні бастіони. Росіяни кажуть, це світова практика та нагальна потреба. Те, що такі символічні будівельно-захисні проекти збіглися у часі з можливим підписанням угоди між ЄС та Україною, у Кремлі вважають випадковістю. Донька пані Ірини вийшла заміж за росіянина і переїхала жити в сусідню країну, але всього за 5 кілометрів від рідного села. Раніше вони без перешкод зустрічалися, коли була потреба. Востаннє пані Ірині довелося вмовляти російських прикордонників, щоб на нейтральній території передати дочці сумку з ліками для онуки. Тоді ж її попередили, відтепер, щоб побачити рідних, вона має їхати до міжнародного пункту пропуску. Цей шлях на 70 кілометрів довший. Дійшли до границі, постояли, буквально 2 хвилини вони нам вирішили поговорити. Отдала ту сумку, все, секунда діла, і ми розбіжалися, і все. Я не можу ні сумки передати, я не можу ні внучку посмотреть, ні гостинці передати, вони не можуть сюди приїхати, нічого ми не можемо общатися нормально. Загорожу з колючого дроту російські прикордонники почали будувати рік тому. Місяць тому роботу закінчили. Родин, що живуть у бабіч кордону, тут сотні. І багатьом із них цей колючий мур дуже заважає. Ну, це крик душі. Є такі люди, які дійсно, от, отець вже лежить десь, мабуть, ну, года два. И вот здесь находится дочка, и практически она едет там, может, 2-3 дня там будет возить, а потом же, а так вона отнесла, вона вже борща гарячого. Для людей тяжело это. Українські прикордонники припускають, що російські колеги у такий спосіб борються з контрабандою. Місцеві жителі заперечують, молоко для онуків від власних корів не контрабанда, і запевняють, справжніх контрабандистів дріт не зупинить. Але українські стражі кордону кажуть, усе законно. Це перекривається з метою, щоб тут не було контрабандних шляхів. Тому що ми розуміємо, що місцевим жителям це створює деякі незручності, але під маркою місцевих жителів тут також можуть перетинати, якщо місце не облаштоване, можуть перетинати контрабанди. Право на спрощений перетин кордону місцеві жителі мають. Не мають лише пункту пропуску в цьому місці. Кабінет міністрів постановив, на Луганщині має бути півсотні місцевих пунктів пропуску, але облаштували поки що лише 11. Ми вже були згодні і зложитися на це. Будувати та оснащувати місцевий пункт пропуску мають сільської казни. Селяни готові скинутися, але 700 тисяч гривень навряд чи зберуть. Саме стільки коштує будівництво перепускного пункту. І це два річні бюджети села. Тож наразі, щоб дістатися до рідні, яка живе за кількасот метрів через поле, селянам доводиться долати десятки кілометрів до міжнародного пункту пропуску. Олена Черняєва, Іван Савченко, Луганщина, новини 2+2.